Все. Трансляція відновлена. Людей стало більше, як бачите. Заварушка. Жіночки приходять, кажуть, що тут позбиралися бандерівці. Ще якось нісенітниця, як завжди. От. Людей побільшало. На 10-20 чоловік. Це, до речі, та пані, яка в Нікополь приїхала з Росії і влаштовувала на фонтані скандал. Не до зовсім нещодавно, до речі. До речі, жіночки тут кажуть, що не називайте нас пані як бандери. О! Вони думають, що пані – це бандери. Отак от. Кажуть, називайте нас жінчини. Отак от. Навіть україномовні. Такі справи. О. От. Прийшла молодь. Бачите, людей набагато більше стало насправді, тому що ще в палаці сидять. Дуже якісь люди є дуже. Карги, от приходять, починають кричати, ви все брешете, про що брешемо, не зрозуміло. Про євроінтеграцію, що скажуть, також не зрозуміло. Тому що люди стоять не за євроінтеграцію, не за ЄС. Якось це, ну, як завжди можна сказати, люди зовсім відірвані від реальності. От зараз у нас іде молода панянка. Привіт. Доброго дня. Як тебе звати? Мене звати Юлія. От, що ти хочеш сказати? Я? Нічого, я тільки прийшла, хочу побачити, що тут відбувається. Взагалі, ну, як твоє ставлення взагалі до того, що тут відбувається, тому що... Ну, я поки що не розумію. Онлайн зараз трансляція відбувається, це Дмитро Мельников, так, він голова Майдану. І студентської свободи. А що сказати, ми? Фігово, де вони були 3 місяці тому? Це все, що я хочу спитати. Отак. Їде швидка допомога, що сталося. Не до нас. Сподівається, що не до нас. Тут взагалі такі бабусі бойові приходили, там скаржилися, бандери. Не відвалилося? А? Я дивилася з самого початку. Так. Це трансляція. Я дідусів цих бачила. Ти? Дідусів? А рука як твоя? Ні, тут. Я ще заряджав телефон. От зараз... А, я чула про 20%. От. Ну дійсно дуже смішно, коли називаєш жіночок пані, а вони кажуть, ми жінчини, а не пані. Оце...